Коли розпочали масований штурм аеропорту, Ярослав Гавянець разом з 20 бійцями свого підрозділу допомагав обороняти новий термінал. Ми в ніч з 13 на 14 січня прорвалися на новий термінал і почали відбивати штурм. Саме сьогодні, 16 січня, у нас був бій, який тривав близько 20 годин. Ми мали досить багато поранених хлопців, загинувших. Ми були в оточенні, і ми так відбивали атаки до 20 січня, поки Донецький аеропорт не підірвали. Вони на першому поверсі були, заклали вибухівку і розвалилися, повалилися всі перекриття, всі поверха. Хлопці, які були, провалилися на перший поверх, їх накрило бетонними плитами інших поверхів. Ярослав Гавянець розповідає, аби врятувати поранених товаришів, довелося піти в полон. Багато ранених померло від втрати крові. І зранку 21 січня наш старшина, командир, сказав, що треба йти домовлятися, щоб вони нам дали зелений коридор, щоб ми вийшли звідси, забрали ранених. Він вийшов до них на переговори. Вони поставили умови, що вони нас не відпустять на свої позиції. Якщо ми хочемо спасти ранених, то мусимо здатися в полон. Ось кадри, на яких видно, як Ярослав Гавянець разом з іншими товаришами потрапляє у полон до сепаратистів. У неволі 2 тижні. Завдяки батькові його звільняють одним із перших. Кіборги, це ви? Батько зробив звернення до Захарченка, що він хоче сам вирішити мою долю, що навіть готовий поміняти себе на мене. Захарченко побачив це відео в інтернеті і вирішив мене віддати в знак доброї волі за такий вчинок батька. Сепаратисти хотіли показати, що вони готові на переговори щодо обміну військовополоненими, тому вони мене віддали так в знак доброї волі. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.